Славутич завжди має амбітні плани та прагне стати платформою для реалізації ідей та ініціатив. У 2018 році підписаний меморандум про співпрацю Любицької та Коцюбинської об'єднаних територіальних громад і міста Славутича. Наші громади відкриті до реалізації креативних бізнес-ідей та підприємницьких ініціатив. Об'єднуючи інформаційно-ресурсною промоційною платформою для цього і покликаний стати новий ресурс – інвестиційний портал «Славутич-Чернігівський регіон». Роботи з розробки порталу виконано в рамках грантового проєкту Європейського Союзу «План місцевого економічного розвитку Славутич – драйвер росту вільної та відкритої економіки регіону» в рамках ініціативи Європейського Союзу «Мери за економічне зростання». Адреса порталу, який має коротку назву інвестору investslavutich.irr.in.ua, і цільова аудиторія порталу – це наші потенційні інвестори та бізнес. А мета порталу, вона проста – якнайкраще дати інформацію та яскраво продемонструвати інвестиційні, туристичні та бізнес-ресурси трьох громад. Інвестиційний портал – це сучасний засіб ефективної взаємодії з інвесторами, який розкриває та просуває інвестиційні можливості громад, а також демонструє сприятливий інвестиційний клімат та ключові переваги територій. На порталі ви знайдете інформацію про Славутич, Михайло-Коцюбинську та Любицьку об'єднані територіальні громади. На відповідних сторінках громад є коротка довідка для інвесторів, підприємців, гостей цих громад. І ця довідка представлена двома мовами – українською та англійською. Інвестор, підприємець знайде тут інформацію про види підтримки, що може отримати, новини про інвестиційні та промоційні події, що відбуваються в громадах. На порталі також розміщені інвестиційні паспорти громад або концепції розвитку громад, де є вся аналітична необхідна інформація і база для формування у потенційного інвестора правильного уявлення про інвестиційну привабливість даного регіону. До прикладу, хочу навести приклад Славутича, що на нашій сторінці є каталог, який містить детальну інформацію про більше ніж 250 підприємств нашого міста. Кожен, хто собі шукає бізнес-партнера або партнерів з певних проєктів у Славутичі, він зможе легко дізнатися інформацію про напрямки діяльності конкретного підприємства, адресу вебсайту, електронну адресу, контактний телефон. Тобто це дуже зручно. Ми узагальнили всю базу всіх підприємств, які є у Славутичі. Цим дуже легко користуватися, щоб, ну, як довідник. Інвестиційний портал пропонує можливості для безкоштовного розміщення інвестиційних пропозицій та проєктів від громад. Також на порталі ви зможете знайти інтерактивні сторінки та можливість залишити коментар. Портал розроблено таким чином, щоб підприємці або власники певних інвестиційних об'єктів могли самостійно, але за умови модерації нашого адміністратора вебсайту, нашого порталу, могли розміщувати інформацію про інвестиційні проєкти або проєкти, які необхідно здати в оренду і так далі, і так далі. Інтерактивна сторінка, дві сторінки – інвестиційні проєкти і додати проєкт. Кожен охочий, фізична, юридична особа може долучитися до наповнення інвестпорталу. Тобто на сайті є проста форма, яку потрібно заповнити, додати туди інформацію. Далі ця інформація потрапляє на нашому адміністратору. Ми переглядаємо на коректність цих даних, так телефонуємо тому, хто цю інформацію нам надав, узгоджуємо всі моменти. І після цього ця інформація абсолютно безкоштовно потрапляє на цей сайт. Тобто для усіх трьох громад є така можливість додати свій проєкт, інвестиційний проєкт або об'єкт для оренди самостійно. Цим ми закликаємо, що ви можете це робити абсолютно безкоштовно. Ми відкриті до співпраці.
Якщо у інвестора чи підприємця виникне потреба у додатковій консультації з питань розміщення інформації на порталі або з інших питань ведення підприємницької діяльності, то можна звернутися по допомогу. Перше, на самому порталі є сторінка, навіть дві сторінки. Є сторінка «Підтримка» і є сторінка «Контакти». Є вся необхідна інформація про послуги для інвесторів, для підприємців. Ці послуги вже сьогодні надає Агентство регіонального розвитку, і ми готові розглядати будь-які ваші питання, прохання, ми готові проводити для вас індивідуальні консультації, бізнес-тренінги, все, що вас цікавить по з інвестиційної діяльності, з бізнес-діяльності. Ми відкриті абсолютно до співпраці, розглянемо ваші пропозиції. І на сайті є, в першу чергу на сайті є перелік всіх наших послуг, які ми сьогодні надаємо. Тому ми відкриті до співпраці з інвесторами, потенційними нашими підприємцями, які хочуть долучитися до наповнення порталу. Отож, завітайте на новий інформаційний ресурс, оцініть його наповнення та розкажіть про нього на своїй сторінці в соціальних мережах. Тим самим ви допоможете його просунути, а про місто дізнається ще більше людей. –